Вітаємо всіх наших глядачів, а також глядачів каналу Ярика Граном. Розкажемо по цінам. Ярик просив і для нашого каналу це актуально. От, значить, ця тепличка, от, наприклад, 8 на 50. От, вона зроблена з 42-ї труби. Товщина стінки 2,5 мм. Ось, вітрові упори, продольні палки були зроблені із ДУ-25 з товщиною стінки 2,8 толщина. От, установлювалась вона на анкерні бури. От, і кріпилось все на болтовому з'єднанні. В деяких моментах присутствувала сварка. От, ну, то не є критично. Да, форму вибрали замовники, значить, прямі ножки і гострий верх. От. Але так само ціна не відрізняється, якщо робити арочного типу, теж 42 труба. От, значить, по цінам. Отакі 8 і 7 шириною можемо запропонувати вам 42 труби товщиною 2,5. Ціна. Значить, під ключ, під одну плівку виходить 700 гривень квадрат, під дві плівки з надувом 800 гривень квадрат. Ну, ці 800 входить система автоматики, вентилятори, зажими, хоча і в базових комплектаціях теплиць також присутній зажим. Тобто немає оцеї пайки, як у других виробників. Не знаю чому, але до сих пор з великим, може, статусом такі компанії, які рекламують себе, не можуть собі дозволити зігзаг ставити на базових комплектаціях теплиць. Тому у нас зігзаг, плівка, це все входить. От, далі, ще у нас не було такого відео, але от тільки що ми з Ромчиком прийняли замовлення в Боярки. От, прямо біля, де в мене склад з маленькими тепличками, біля Вишневого. І ми з його матеріалу будемо робити тунельного типу теплички. Вони блочного типу. Це, вони йдуть 7, 8 чи 9 метрів. От, ну, краще 7-8, правильно? Ну, це 7-8 і 9 метрів – це весняні тунелі блочні. Блочні, да. Є блочні весняні тунелі, є блочні зимні. От. Чим вони відлічаються? Тим, що весняний тунель предназначений для того, щоб вирощувати клубніку, маліну, голубіку і виноград. Тобто взяти урожай раніше чуть-чуть. От. А зимній варіант предназначений для того, щоб вирощувати томати, огірок, зелень, ну, для таких. Да, блочні вони, у них стінка, оця штука, стойка обща, і з двох сторін виходить чи аркою, чи отакого типу можна робити. І плівка на зиму згортається от сюди. Це от тут такі рожки, весняний тунель. Якщо говоримо про зимній варіант теплиць, ну, тобто зимній тунель, то плівка кріпиться в лотку, тобто ставиться лоток, ставиться шнур, який нагріває, от, щоб сніг, коли з теплиці спадав в лоток, він розігрівався і стікав в одну із сторін. Тобто теплиці даного типу ставляться під уклоном, тобто на 50 метрах ставиться уклон 40 сантиметрів. Да, і от такого типу 7-8 метрів ми можемо робити приблизно 500 гривень квадратний метр. 500 гривень квадрат. От буде. Тобто це нормальна ціна із 42-ї труби. От, далі ще ми ціни не сказали про 10-метрові. Значить, 10-метрові шириною получається 700 під одну плівку 750 гривень квадрат, під дві плівки з надувом 900 гривень квадрат. Оце окремо стоячі. Якщо блочні, ми теж робимо 9, 10 до 12 метрів шириною, можемо зробити блочну. Тобто оця стінка буде загальна, оце простор буде один. От.
і можна робити десь 1000-1100 гривень за квадратний метр такі, ну, блочні, зимові, да, щоб плівку не знімати. Блочні, зимові, стандарт. Ромчик, розповість вам про доп. Услуги, розказую. Якщо ми говоримо про теплиці шириною 10 на 50, от, то можемо доукомплектувати теплиці текелажною групою, як стандартної, так і підсилювальної. Це оці штуки, отакі під арками текелаж, бо не всі знають, що це текелаж. Тежка на одну арку виходить 2000 гривень. Це повністю з монтажом, з роботою, з доставкою, будемо так говорити. Якщо усилена М-ка на одну арку 5000 гривень. Потім бокове провітрювання на теплицю 10 на 50 – 50 тисяч гривень, верхнє провітрювання – 150. Чому 150? Тому що сюди входять підшипники, сюди зубчики входять, сюди вали входять, зігзаг-зажим нашого виробництва і мотор, такий редуктор, який працює в системі автоматики. Тобто він підключається до метеостанції, тобто якщо в теплиці жарко, вона сама відкрилась, якщо холодно, вона зачинилася. Тобто в такому режимі вона працює. Ну і плюс висота. Можемо зробити індивідуальні теплиці арочного типу, підняти їх на метр, от, розв'язати. Теж чуть-чуть буде дорожче від стандартної теплиці, але теж є хорошо для вирощування непосередньо високих культур томатів. Хочу додати, що ми назвали ціни тільки пофарбованих теплиць, а ось оцинковані виходять плюс 10%. Окремо можемо продавати бури оцинковані, бури фарбовані або із чорного металу не фарбовані, не оцинковані. Цінова політика в них дуже-дуже проста. Це бур 400 гривень оцинкований, фарбований 350, от, не фарбований 300 гривень. От, також є хомути, тепличні хомути собственного виробництва. Фарбовані виходять 50 гривень, оцинковані 70 гривень. Не фарбовані і чорного металу 40 гривень. Плюс хомути V-образні. 70 гривень хомут. Комплект з цим хомутом, шпилька, дві гайки і пластина. Ще ці механізми можемо робити, продавати вправо. Тисяч, коротше, оцей механізм іде з вирьовками, з відтяженням, з цими всіми підшипниками. Повністю цей механізм іде 6000. Це ручний механізм. Є автоматичний, він коштує 25 тисяч гривень на теплицю. Це сюди входить автоматичний мотор з автоматикою. Плюс приложення, яке працює, ну, тобто мотор працює через приложення, тобто як умна теплиця. Да. І окремо можемо робити арки, от, із 42-ї труби, 32-ї, 57-ї. Це вже під замовника, бо це ціна залежить від того, куди доставка, де гнути будемо. От, тобто на транспорті, це вже індивідуально. Толщина, це все індивідуально. Тобто окремо арочки теж можемо вам продавати, вже погнуті. От, і, значить, сьогодні це ми Краснопілку, ще завтра ми її закінчуємо. От, а завтра ми їдемо на Іллінці. Це теж Вінницька область, так що ми тут зараз по Вінницькій області ударно працюємо. Ну і ще продається плівка. Плівка 150 мікрон, от, це іспанська плівка. Планета Пластик совместно з Альмарда Альварес, 150 мікрон, плівка 10 сезонів, тобто 5 років гарантія на неї. От, і в принципі цінова політика в неї є 34 гривні за квадратний метр. От, плівка взагалі бомба, хлопці, є відео, як вони на ній як на батуті скакали. Вона щось сіміслойна, коротше, ну там стільки наворотів, у нас є відео. Ну да, тут Аня розказувала, в Кіровограді там є, подивіться відео, в тій часті про Кіровоград, там Аня розказувала про цю плівку. От таку ми тепличку
в Краснопілки біля між Гайсіним і Уманью робимо. Виграли по тендеру. Тепличку мрія ми робимо. І з будь-чого ми зробимо вам мрію. От, приїхали всіма нашими тачками. Оце плівку заодно веземо завтра на Іллінці. От в Іллінцях, до речі, буде офігенне відео знімемо. Обов'язково наступне дивіться, підписуйтесь на канал, ставте лайки. От там відео буде, ми будемо робити 7х50 під дві плівки з надувом під креветочну ферму. Представляєте, креветки, тайландські креветки будуть у нас на Вінниччині вирощувати.